Доброго ранку, любі телеглядачі! З вами Катерина Волошина, тренерка з пілатесу. І я наполегливо запрошую вас до сьогоднішньої практики. Адже той комплекс, який ми виконуємо разом, буде корисний всім тим, хто у своїй професії більш залучає або праву руку, або ліву руку, що зветься однобокою професією, як у спорті, однобокий вид спорту. Крім того, я впевнена, що цей комплекс здивує навіть чоловіків. То що згодні? Тоді приєднуйтесь до мене. Ми розташовуємося на килимці. І ми, як завжди, починаємо з вибудовування тіла в просторі, відцентровуємо голову, грудну клітину, шию. Починаємо створювати опозицію власним хребтом. Зробимо декілька циклів дихання, це дуже важливо і дуже корисно. Пригадуйте, ми вдихаємо у нижню порцію грудної клітини. Ми звільняємося від непотрібної напруги у плечах. І зайві думки ми залишимо десь за дверима. І коли будете готові, приєднуйтесь до мене, поєднуємо ноги разом. І зараз ми повертаємо таз та коліна вправо. Ми розташовуємо долоні під потилицею. І зараз ми будемо згинатися у грудній клітині. Видихаючи, ми намагаємося піднімати грудну клітину на стегна і опускаємося. Ми готуємося до вправи Chicken Grill. І видих. І опускаємося. Намагайтеся потилицею тиснути на долоні. І ми склеюємо нижні ребра. Зараз ми залишуємося у згинанні. Ми вдихаємо, щоб підготуватись. І видихаючи, ми повертаємо грудну клітину в бік. Знов повертаємося в центр, опускаємося вниз. Зробимо ще 3 рази. Chest lift, rotation. Повертаємося у центр, опускаємося. Ще одне повторення. Не затамовуємо подих. Опускаємося. І знову видих. Згинаємося. Вдих. На видиху повертаємося і залишаємося зараз на боці. Опускаємо коліна на підлогу і вмовчуємося вздовж килимку. Верхню руку розташовуємо перед грудною клітиною. Видихаючи наступного разу, ми намагаємося випрямити передню руку і опускаємося вниз. Занурюйтесь долонею у підлогу. Намагайтеся плечі та лопатки тримати широко. Ще одне повторення. Використовуємо ноги. І знову долоні на потилицю. Ротація. І повертаємося в центр. Ви можете залишитися на спині і повертатися у інший бік. Повертаючись до мене спиною, я не проти. А для вас я змінюю край килимку. Долоні під потилицю. Повертаємо таз, наче кермо авто, уліво зараз. В мене вліво, у вас може бути ваш бік. Видихаючи, згинаємося у грудній клітині. Намагаємося тазом виштовхнути ноги з себе. Видихаємо, склеюємо ребра, поєднуємо їх. Залишаємося у згинанні. Вдих і видихаючи, повертаємо грудну клітину. Центр, опускаємося. Видих, chest lift. Видих, rotation. Знов на згинання, опускаємося. Останній раз. Склеюємо ребра, рухаємося від нижніх ребер і залишаємося на боці.
Виштовхуємо таз від себе, долоню перед грудьми. І видихаючи наступного разу, ми випрямляємо або намагаємося випрямляти передню руку. І опускаємо грудну клітину. Знайдіть вашу амплітуду. Ваше завдання – намагатися тримати плечі широко, верхньою лопаткою тягнутися до уявної стіни у вас за спиною. Ще одне повторення. І зараз двома руками відштовхуємося і сідаємо на краю вашого килимка. І вам необхідно, щоб ваші стопи легко ковзали по підлозі. Ноги випрямляємо, долоні розташовуємо за спиною, руки прямі. Ми готуємося до вправи Leg Pull Supine. Ми повертаємо таз назад, нахиляємо його назад і починаємо тягнутися лобковою кісткою у підлогу, у стелю, штовхаємо тазом ноги, натягуємо пальці ніг, торкаючись підлоги. І ми повертаємо сідниці у те місце, звідки ми взяли їх. І знов, натягуючи пальці, штовхаємо тазом ноги, витягуємося у довгу пряму лінію і повертаємо сідниці, підтягуючи ноги. Обов'язково використовуйте сідниці і погляд перед собою. Не нахиляйте голову дуже сильно. Опускаємо таз. Приймаємо положення сидячи по-турецьки або так, як вам зручно. Зробимо рух руками через бік, вдих, видихаємо, згинаємося і видихаючи, випрямляємо спину. Руки розташовуємо у положення Ті, як латинська літера Ті. І потягнемося пальцями рук у боки. Повертаємо плечову кістку у суглобі назовні, долоні дивляться у стелю. Згинаємо пальці рук, наче літак, що спрямовує свій хід вниз. Опускаємо руки, вдихаємо і видихаємо. Перевіряємо свій стан, настрій, кількість енергії, відчуття в тілі. І якщо з'явилося дуже багато бадьорості, вітаю вас! Ви чудово потренувалися. Бажаю вам гарного дня. Бережіть одне одного. На все добре.